Інколи те, що ти бачиш, змушує тебе боятися. А перемогу не побачиш. В неї треба вірити. На шляху до перемоги ворогів більшатиме. Тож є лише два способи, як вирішити проблему. Війна або угода. Нас чекають великі випробування. Данило, наша головна біль. Вони побояться вбити особу княжого роду. А наші війська на той момент будуть уже виснажені. Ми що, мандрівники, які відкривають нові землі? Ти говориш як політик, що бажає домовитись про мир. А яка ціна цього більшого? Не тобі про це думати, ціну вже визначено в небо. Жити тільки з перемогою! З тобою! Владу в землях своїх, платити данину, і все!